В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Боротьба за абітурієнтів активізувалася. Керівництво області виступило з пропозицією директорів вузів, аби ті обдаровану із високими балами молодь запросили до вступу у рівненські виші персонально. Таким чином планують залишити в області якнайбільше розумних молодих людей. Міська влада хоче розширити адміністративні межі Рівного. На сьогодні в Україні є міські ради, до складу яких входять сільські ради. Тобто спільні, дві громади спільно вирішують наболілі питання. Це і дороги, це і сміття. Фахівці вважають, що це сприятиме економічному розвитку міста. Квитки на південні потяги – реальність чи міф? Тисячі наших поїзда Коваль-Одеса, Коваль-Сімферополь йдуть заселеністю 100%. Аби відпочити, рівнянам доводиться шукати альтернативні способи доїзду до омріяного моря. Вступна кампанія до вищих навчальних закладів стартувала. Цьогоріч абітурієнти мають змогу подати документи до 5 вишів за 3 спеціальностями у кожному з них. Однак поспішати і вистоювати довжелезні черги при подачі документів фахівці не радять. Адже цього року, на відміну від минулого, їх прийматимуть упродовж місяця. Окрім того, для більшої зручності вперше введено в дію систему подачі документів електронне надходження. Однак головною проблемою залишається невизначеність щодо кількості державних місць. Під час розширеного засідання штабу вступна кампанія 2011, голова облдержадміністрації Василь Берташ пообіцяв звернутися до профільного міністерства, аби ці цифри якнайшвидше стали відомі у кожному вузі Рівненщини, де є державна форма навчання. Далі Алла Сищук. Через декілька років Василь Миколайчук уявляє себе фахівцем з будівництва та водопостачання. Тому правом здати документи на 15 спеціальностей швидше за все не скористається. В перспективі, думаю, знайти роботу на Хмельницькій атомній електростанції, коли закінчу водний університет. Хлопець показує папку з документами, каже, цьогоріч у заяві не потрібно вказувати, хто є твої батьки, натомість треба дати дозвіл на оприлюднення даних атестату та сертифікатів ЗНО, а ось відсутність інформації про кількість державних місць за його спеціальністю хлопця засмучує, хоча керівництво вишу заспокоює, навряд чи їх число зменшиться, демографічна криза Рівненщину не торкнулася. Ми орієнтуємося на кількість студентів, кількість державних місць. Це 842, як було минулого року. Ми надіємося, що це буде підтверджено. У приймальній комісії розповідають, цьогоріч вступники мають чимало привілеїв. Адже пільговикам виділено не більше чверті державних місць, а для тих, хто досяг значних успіхів у вивченні профільних предметів, передбачено нарахування додаткових балів. Випускники, які закінчують центри довузівської підготовки чи підготовчі курси в вузах, можуть отримати за підсумками атестації до 20 додаткових балів, але лише при вступі на природничо-математичні та інженерно-технічні напрями. У гуманітарному університеті розповіли, що цього року, аби не створювати черг до прийому документів, залучили значно більше працівників, ніж торік. Адже найважливіше – оперативно відреагувати на запити вступників, а їх чимало. Далі по сертифікатах буває так, що написано неправильно прізвище, ім'я, по батькові. Якась помилка, одна буква – вже сертифікат не дійсний. Це можна швидко вирішити, але, знову ж таки, хто західний регіон, то в місті Львів, хто інший регіон, то відповідно в іншому місті. В Острозькій академії вступним стартом задоволені. Кажуть, тішить те, що до вишу вже подала документи цьогорічна випускниця, яка у всіх сертифікатах має по 200 балів. Однак шкодують, що закульгавила система електронного вступу. Ми через Укртелеком маємо здійснювати подача цієї заяви. До цього часу ще з Укртелекому нам не передали сім-карти, тобто ми не можемо реалізовувати цю програму. Це є перша проблема, сподіваюся, що її не буде. Про нововведення, ще більше про проблеми нинішнього вступу, йшла мова на спільному засіданні керівництва області та вишів. Влада ставить перед закладами мету зацікавити молодь здобувати освіту саме на Рівненщині і забезпечити прозорість вступної кампанії. Ми зробили все для того, щоб кожен абітурієнт не скаржився на приймальні комісії, на тих, хто буде приймати екзамени у наших дітей. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». Розширити межі міста, збільшити туристичну привабливість та залучити інвестиції. Саме це дозволить Рівному динамічно розвиватися, переконані члени комітету з впровадження стратегічного плану міста. Як все буде, знає Роман Свирида.
Розробку стратегічного плану економічного розвитку міста розпочали ще 5 років тому. Тоді експерти, підприємці та посадовці створили документ під назвою «Профіль громади», що включав всі статистичні дані, а також плани розбудови економіки Рівного. Основними напрямами роботи було обрано розвиток малого та середнього бізнесу, а також залучення інвестицій у місто. Нині вектори руху економічного розвитку міста не змінилися. Це і якомога більше сприяння у відповідності до наших можливостей, мається на увазі законодавчих, щодо розвитку малого і середнього бізнесу. Це легалізація робочих місць, це підняття і отримання достойних соціальних гарантій і заробітної плати. Це збільшення туристичної привабливості нашого міста. Усю необхідну інформацію стосовно економічного розвитку Рівного відтепер можна знайти на оновленому веб-сайті управління економіки міста. Аби залучити нових інвесторів та туристів, фахівці з управління економіки запропонували депутатам встановити в центрі міста стенд із туристичною картою Рівного. Крім того, вже розпочато активну співпрацю із картографічним онлайн-порталом «Інфомісто.ком». На карті позначаються підприємства за галузями з прив'язкою, де вони позначені, з детальною інформацією, фотографіями, описом послуг, акційними пропозиціями тощо. І також на карті позначена схема руху транспортних засобів, пропозиції туристичних агентств, і можна позначати додатково різноманітні комунікації міста, наприклад, інтернет-покриття, ЖКП. Втім, запевняють фахівці, для розвитку міста необхідне і розширення його меж, адже це дозволить створити і нові промислові зони і туристичні об'єкти. Цю роботу потрібно вже починати, тому що на сьогодні в Україні є міські ради, до складу яких входять сільські ради, тобто спільні, дві громади спільно вирішують наболілі питання, це і дороги, це і сміття. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Дістатись до Криму у розпал літа – завдання не з легких. Залізничні квитки на південні потяги – рідкість, а місця в мікроавтобусах заброньовані заздалегідь. Єдине, що залишається рівнянам – випробувати фортуну на автовокзалі, замовити мікроавтобус, дістатись до півдня на таксі або автостопом. Чи справді це так, дізнавалась Вікторія Катеринчик. Літо в розпалі, сезон відпусток і вічне питання, як і куди поїхати відпочивати. В агентствах кажуть, цьогоріч кількість відпочиваючих розподіляється рівномірно. Частина обирає відпочинок за кордоном, а інша все ж залишається прихильниками вітчизняного туризму. Якщо говорити про закордон, найчастіше у нас на сьогодні продається Греція. І ще надзвичайно, якби користується попитом, материкова Іспанія. Цього року ми спостерігаємо по Україні спад туристів на самий дешевий відпочинок. Це на Херсонську область, на Миколаївську область, їх менше. Але що стосується відпочинку в Криму, кількість людей не зменшилась. Замовляючи відпочинок через агентство, хвилюватись за проїзд не доведеться, адже це входить у вартість путівки. Якщо ж самостійно, то про квитки варто подумати заздалегідь. До прикладу, у міських залізничних касах їх радять купувати за 45 діб, адже охочих завжди вистачає. З Рівного нас курсує на південь Коваль-Одеса і Коваль-Сімферополь. Так що пасажирів задовільняємо попит, є виїзд. Фактично задовільняємо на 100%, скільки потрібно виїзд через Київ. Завжди квиточки є і за 45 діб, і за 30 діб. У нас трошки ситуація складніша. І хоча особливого ажіотажу, запевняють працівники залізниці, немає, проте у касах попереднього продажу людей значно побільшало. На квитки чекаємо недовго, не знаю, півгодини. А заздалегідь брати чи знаєтесь? Заздалегідь, на серпень. Плануємо, не знаю, як буде. Любителям спонтанного відпочинку дістатись до моря залізницею майже нереально. Цікавимось у касира, чи є квитки у південному напрямку. Завтра до Сімферополя місць немає. А на Одесу? На Одесу є. Послуги перевезення надають і на автовокзалах. Тут, запевняють, квитки у наявності є завжди. В південному напрямку в нас відправляються рейси щоденно на Одесу о 19 годині 25 хвилин. Відправляється в нас автобус Луцьк-Залізний порт по п'ятницях і неділях. І відправляється Брест-Херсон. Зараз поки що вільно можна доїхати до цих станцій. Та рівняни мають і свої альтернативні способи, як дістатись до місць відпочинку.
Сім'єю, машиною. Можна маршрутними таксі, можна поїздом, як смотря, ну, смотря куди їхати. Тим, кому квитків на південь не вистачило, а відпочинок за кордоном не по кишені, можна спробувати відпочити і на Рівненщині, зайнявшись зеленим туризмом. Вікторія Катеринчик, Сергій Савта, інформаційна програма «День». Квітами, панахиду і хвилиною мовчання згадали рівняни трагедію, яка сталася 70 років тому, в перші дні Великої Вітчизняної війни. Лише дві доби минуло після нападу фашистських військ на Радянський Союз, як жителі Рівненщини відчули увесь жах війни. Причому зовсім не з німецького боку. Побоюючись, що в окупації ув'язнені перейдуть на сторону нападників, радянська влада віддала наказ НКВС стратити в'язнів у західноукраїнських застінках. Як розповів журналістам «Дня», дослідник тих подій, історик Андрій Живюк, за одну ніч лише у Дубному розстріляли понад 250 людей. Не оминула страта й арештантів рівненської тюрми, де у перший день війни знищили більше 20 осіб. А ось наглядачі Острозької в'язниці відмовилися виконувати злочинний наказ і повтікали. Але це, радше, виняток з кривавого правила. Загальна кількість жертв розстріляних НКВС у перший рік війни, за підрахунками істориків, сягнула 100 тисяч. Тут всі гинули, вся інтелігенція. Всі загинули, гинули ті, котрі були проти режиму, котрі виступали явно проти цього радянського режиму. Сертифікати, ґрунтовні знання і масу вражень – саме це, кажуть керівники Малої академії наук учнівської молоді, отримали учні літньої школи журналістики. Вона в Рівному проходить вже вдруге. Дітей навчали як викладачі університетів, так і журналісти практики. Школярі відвідали найцікавіші місця нашої області, встигли зробити газету і навіть змонтувати фільм. Про те, як проходило навчання у деталях, знає Тетяна Бобрікова. Протягом 11 днів 30 учнів з усієї України навчалися у Рівному журналістській майстерності. Цього року у майбутніх журналістів з'явилися нові вчителі. До процесу долучилися науковці факультету журналістики МГУ імені академіка Степана Дам'янчука. Програма була інтенсивна, проте й про розваги не забували. Дітям проводили екскурсії по визначних місцях Рівненщини. Вони працювали командами, вони робили репортажі, вони зробили фільм, а зараз будете на закритті, вони покажуть вам фільм, який якби збили з кусочків протягом тих днів, які вони займалися в школі. Тому, ну, що можна сказати, ви побачите зараз по тій атмосфері і підсумку проведення школи, наскільки школа згуртувала дітей з різних областей України. Родзинкою літньої школи журналістики вже традиційно є те, що з дітьми працюють і журналісти-практики. Серед них і кореспондент телеканалу «1+1» Олександр Курсик. Каже, працювати доводилося по півдня і спочатку хвилювався, що не зможе довго тримати увагу учнів. Проте у результаті виділеного часу не вистачало. Це і специфіка роботи в новинах, і специфіка роботи на «1+1». В цілому робота в новинах краще чи не краще, робота на радіостанціях і на телебаченнях. Тобто я розповідав все те, що я сам пройшов і конкретно за себе, що я можу розповідати. Конкретні поради, те, що є теорія, є практика. Декому настільки сподобалася перша школа, що не зміг пропустити і другу. Серед них сумчанка Альона Шестопалова. Дівчина каже, минулорічне навчання їй допомогло декілька разів перемогти у місцевих журналістських турнірах. Береться конспект минулорічної школи журналістики, відкривається, читається і можна вже писати питання. Відповідати на ті питання, які були запропоновані в цьому турнірі. Єдина проблема була в тому, що от дуже себе картало за те, що от чому так нерозбірливо писати. Цього року вже певні навички. Підтвердженням цих навичок і знань стало офіційне вручення сертифікатів учням школи. Вже сьогодні діти роз'їдуться з ними по домівках. Минулого року у літній школі журналістики навчалося 18 учнів. Цього року майже в два рази більше. Ця справа набуває популярності, відтак її керівники переконані. Третій школі журналістики таки бути. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». До боротьби з наркобізнесом на Рівненщині залучили авіацію. Правоохоронці з висоти пташиного польоту шукали посіви маку та коноплі. До таких методів вони вдаються вже не вперше. Цього разу працівники міліції виявили 10 незаконних посівів маку. Найбільше їх у Млинівському та Рівненському районах. Як розповідають правоохоронці, нині у нас навчились добре маскувати такі посіви, обсаджуючи їх кукурудзою. Втім, вона не допомагає, коли залучають авіацію. Злісних порушників правоохоронці вже вкотре попереджають. За посів маку або коноплі можна понести не лише адміністративну, а й кримінальну відповідальність. За незаконний посів або вирощення рослинствотворного маку або конопель наступає або адміністративна, або кримінальна відповідальність. За незаконний посів маку до 100 рослин
наступає адміністративна відповідальність після 100 рослин, кримінальна відповідальність за статтею 310 Кримінального кодексу України. За незаконний посівоврощування рослин коноплі до 10 рослин – це адміністративна відповідальність, і від 10 рослин – це кримінальна відповідальність за цією ж самою статтею 310 Кримінального кодексу України. Наразі це все. Ви дивилися головні новини області на телеканалі РТБ. В студії для вас працював Юрій Савчин. Вдалих вихідних, хорошої погоди та нехай щастить!